Значить, ми запросили, дякуємо, що відкликались, так, на наше запрошення, представники бізнесу, тобто комерційної складової. Для нас це важливо. І на цьому наголошував відповідно прем'єр-міністр, бо зворотній зв'язок має бути і від вас, тобто чи є якісь у нас зрушення в цьому напрямку. І які ще, на що нам ще потрібно звернути увагу для того, щоб, власне кажучи, навести остаточно лад у цій галузі в нашій області, мається на увазі. Значить, ми надамо вам.